Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. На посаду начальника Одеського обласного ТЦК та СП призначили Олександра Охріменка. До цього він був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Охріменка призначили замість Євгена Борисова, якого усунули від виконання обов'язків рішенням ставки. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що новий начальник неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині. За словами Залужного, на посаду начальника Одеського обласного ТЦК та СП він призначив одного з найкращих військових командирів – полковника Олександра Охріменка, який донині був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Олександр – бойовий офіцер, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині, наголосив головнокомандувач ЗСУ. Що цьому передувало? Нещодавно журналісти з'ясували, що родина начальника Одеського військомату Євгена Борисова володіє нерухомістю та автівками в Іспанії на мільйони доларів. Усе це рідні Одеського воєнкома придбали під час повномасштабної війни. Згодом журналісти поспілкувалися телефоном із Борисовим. Спочатку він запевняв, що його родина нічим в Іспанії не володіє. Однак після того, як почув про витяги з місцевого реєстру, заявив, що його дружина займається там роздрібною торгівлею, і він не влазить у ці справи. До речі, ще у квітні 2023 року екс-нардеп Ігор Мосійчук повідомив, що родина Борисова придбала на іспанському узбережжі маєток вартістю понад 3 мільйони євро. Маєток зареєстровано на матір Одеського воєнкома. Раніше ДБР порушило провадження за фактом зловживання службовим становищем начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час мобілізаційних заходів. За справу Борисова вже взялася прокуратура. Так, в офісі генерального прокурора хочуть перевірити інформацію, що опублікували розслідувачі. Зокрема, йдеться про придбання Борисовим та членами його родини автомобілів преміум-класу та нерухомого майна в Іспанії на загальну суму понад 196 мільйонів гривень. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!